Спочатку коротка передісторія. Як повідомлялось раніше, з самого початку обмежень на перельоти МАУ публічно повідомили, що окрім зміни дат, квитків та ваучеру на 125% від тарифу, вони збираються повертати кошти за квитки. Але, як виявилось пізніше, вони передумали та вирішили прибрати цю опцію з поверненням коштів за квитки. Але на минулому тижні я прочитав статтю президента МАУ, де говориться про те, що вони не планують повертати кошти споживачам, принаймні зараз. Тобто, можливо, буде організовано повернення коштів у майбутньому, коли ситуація стабілізується. Не передати словами, як у мене від цього... Burn, motherfucker, burn. Тепер я хочу додати як споживач. Чому я маю за свій рахунок вирішувати проблеми авіакомпанії? Тому що навіть якщо вони будуть повертати кошти, що малоймовірно, адже процедури зараз не прописані, як це буде відбуватися і коли. Коли стабілізується ситуація. Тобто невідомо коли, і коли вона стабілізується в МАУ, це ще більше питання. Тому чому вони за мій рахунок вирішують власні питання, це раз. А два – це те, що, наприклад, вони вирішать повертати кошти в кінці цього року. Питання в іншому. Платилось все в гривнях. І який буде курс валют на той момент, коли вони вирішать повернути? Адже вони повертати кошти будуть в гривнях. Це інше питання. Тобто ми будемо кредиторами, які при цьому втрачають вартість власних активів за час того, поки авіакомпанія їх безкоштовно використовує у своїх цілях. Тому це просто... Піздець нахуй, блять! Тепер коротко про теперішні існуючі опції, які вони пропонують. Номер один – це зміна дат ваших квитків. Але є одна проблема. Вона полягає в тому, що при зміні дат вам доведеться доплачувати різницю в тарифах. Тобто, якщо ваші квитки зараз коштують 100 євро, а на інші дати 150, вам цю різницю доведеться заплатити. І в мене тут питання, чому в такому випадку інші адекватні авіакомпанії пропонують більш лояльні умови для перебронювання? Ті ж таки Turkish Airlines пропонують змінювати дати без потреби доплачувати за різницю в тарифах. Тобто, вони клієнтоорієнтовані, пропонують вам вибрати зручні для вас дати, і вам не доведеться нічого доплачувати. Не влаштовують туркіші? Окей, сусідні, лот, польські авіалінії. Вони, окрім того, що дозволяють змінювати дату без сплати жодних комісій, всім, хто погодиться на подібну послугу, вони пропонують дисконт у 30% на ваше наступне бронювання квитків. Це я розумію, що вони йдуть на зустріч клієнтам, тоді як МАУ взагалі не хоче цього робити. Про ваучер. Тут теж все дуже весело і зайнятно, як виявилося. Про це вдалося дізнатися з досвіду людей, які по факту отримали ці ваучери і дізналися про умови їх використання. Номер один і дуже важливий. Ваучер одноразовий. Тобто, якщо ваші квитки коштували 100 євро і вам повернули 125 євро у вигляді ваучеру, ви його можете використати тільки один раз. Наприклад, ви знайшли собі квитки на наступні інші рейси, які коштують знову ж таки 100 євро, різниця в 25 євро автоматично згорає. І це найменша з проблем, які є з цими ваучерами. Чому? Тому що є люди, які купували квитки, наприклад, не тільки для себе, а й для друзів або для сім'ї, якщо летіли у двох, трьох, чотирьох. Ваучер є іменним і видається на одну особу. І тільки одна особа має право скористатися цим ваучером. Тому якщо у вас четверо друзів зібралися злітати в Європу, наприклад, і вам повернули кошти у вигляді там 10 тисяч гривень, тепер ці 10 тисяч гривень за один раз тільки людина, яка купувала ці квитки, має право використати. Тобто це або літати бізнес-класом в Європі, або летіти в США по економ-тарифу. Ще одною з проблем ваучерів є в тому, що нею можна оплачувати тільки вартість квитка. Всі інші додаткові збори ви оплачуєте окремо. Тобто, якщо квиток коштує 100 євро, а в ньому аеропортові збори та інші збори складають 20 євро, ви маєте право ваучером оплатити тільки 80 євро. А 20 євро вам доведеться тепер при бронюванні нових квитків додатково оплатити. Що, на мою думку, хуйня. Ш...
Ще один з важливих нюансів – це те, що ваучером, знову ж таки, ви маєте право оплатити тільки вартість квитка. Якщо вам потрібен багаж, якщо ви хочете вибрати місце в салоні, замовити харчування, ви не можете цього оплатити ваучером. Тобто виключно тіло квитка, без зборів, без додаткових послуг, без нічого. Не використали, все згорає і нічого вам не повертається. Я думаю, тут вже не варто нічого додавати, але все ж додам. Чому навіть лоукостер Візейр пропонує значно адекватніші умови по використанню коштів, які зараховуються на бонусний рахунок? Тому що у Візейр ви коли отримаєте у вигляді 120% від вартості квитків повернення, ви їх можете використовувати як на квитки, так і на додаткові послуги, так і на бронювання не тільки для себе, а й на всіх, хто включені в бронювання під час купівлі квитків. Якщо ви не використаєте всі кошти за один раз, вони залишаються на вашому рахунку ще протягом 1 чи 2 років. Тобто ви можете частково їх використовувати і нічого не згорить. Тоді як МАУ пропонує виключно одноразову опцію з тим, що ви втрачаєте різницю, якщо не використаєте цей ваучер на всі 100%. What the fuck is this? Чому туркіші, Катар, Лот повертають кошти? Та навіть лоукостери, Візейр, навіть один з найгірших авіаперевізників Європи, Ryanair, вони повертають кошти за квитки. Якщо нормальні авіалінії, як Turkish, Lot та Qatar, повертають там від 2-3 днів до 30 днів, то у Ryanair і Візейр все трішки складніше. Але сам факт того, що вони надають цю опцію і все ж таки повертають кошти, це факт. А МАУ при цьому відмовляється. Тобто МАУ стоїть нижче, ніж Ryanair, який завжди вважався найгіршими на ринку. Я все. Хочете бути в курсі всього? Підписуйтесь на цей канал.